До 28 листопада будь-хто охоче зможе пройтися цими залами востаннє. Адже у майбутньому музей сучасного мистецтва переїжджає до будівлі заводу шампанських вин. Надалі тут буде розміщено посольство Туреччини. Останні 9 років під арт-простір використовувався старовинний маєток на вулиці Леонтовича, 5. Але, як повідомив директор установи Семен Кантор, стратегія розвитку музею потребує динамічніших рішень для сучасних експозицій та нових проєктів. Адже за цей час колекція музею зросла щонайменше вдвічі і наразі складає більше 1000 експонатів. Тому в січні наступного року музей переїде до будівлі колишнього одеського заводу шампанських вин на Французькому бульварі 36. Не думаю, что надо жалеть, что мы вынуждены переезжать, точнее не переезжать, а искать другое место, локацию новую, потому что это свидетельствует в общем целом о развитии музея, о положительных процессах. Нагадаємо, що одеський завод шампанських вин, який веде свою історію з 1898 року, у 2018 році перестав працювати. За словами представників власників, саму будівлю зносити не будуть. Проте зовнішні зміни все одно відбудуться. Производства там уже нет, и мы его, это не наша задача работать с производством. Если вы имели в виду, сохранятся ли там какие-то советские или дореволюционные элементы, я думаю, что да, но мы это поймем только после исследовательской работы. Варто зазначити, що нова локація стане четвертою адресою місця знаходження музею сучасного мистецтва. Останні 2 дні роботи на Леонтовича, 27 та 28 листопада, будуть безкоштовними для відвідувачів. Діана Альбітар, Дмитро Карачабан, Інформаційна служба новин.